найдавніша настільна гра у світі, хто вигадав шахи, а також яку настільну гру знайшли у гробниці Тутанхамона. Сьогодні у «Таємницях Деко» зробимо хід конем, аби дізнатися більше про найвідоміші у світі настільні ігри. Цікаво знати. Найдавнішою настільною грою вважають давньоєгипетський сенет. Їй приблизно 5500 років. Цю гру згадують в Книзі мертвих і в інших релігійних текстах та міфах Єгипту. Зовні гра нагадувала шахи і нібито мала моделювати пригоди людської душі у потайвічному світі. Та все ж 100% і достовірних правил сенету досі ніхто не знає. Вони лишаються спірними для єгиптологів та істориків. Вчений Тімоті Кендал, однак довго вивчаючи сенет, зробив реконструкцію правил гри. І хоча це лише його версія, її було прийнято офіційними продавцями сенета. Тож саме у такому вигляді тепер її можна вільно придбати і зіграти, навіть в Єгипет їхати не обов'язково. Шахи походять від давньоіндійської гри 6 століття – чатуранга, назва якої перекладається з санскриту як чотири підрозділи війська, що включає в себе піхоту, кінноту, слонів і колісниці, які представлені у шахах пішаком, конем, слоном і турою. У 7 столітті гра прийшла у Персію і була перейменована в шантрандж. Саме від перської мови походить назва шахи. Гравці говорили шах від перського король, атакуючи короля суперника, і шахмат з перської король помер. Якщо точніше, королю не втекти. Усім відому настільну гру «Монополію» створив Чарльз Дерроу у 1934 році у США. У ті часи країна переживала жахливу кризу, тож коли безробітний Чарльз уперше показав проєкт гри видавцю, йому відмовили. Тоді юнак видав гру власними силами та продав одразу приблизно 5 тисяч екземплярів. А от найдовша гра в «Монополію» тривала 70 днів поспіль. Ще одна не менш відома і стара гра – доміно. Вона дозволяла брати участь в ігровому процесі відразу декільком гравцям, чим відрізнялася від інших. Популярність до доміно прийшла в 12 столітті, а свою назву гра отримала завдяки своїй схожості з зимовим одягом священнослужителів католицької церкви. Перші платівки для гри в доміно робили з слонової кістки, а круглі вставки були з чорного дерева. Настільна гра, відома як нарди, є однією з найстаріших у світі. У цю гру люди також грають близько 5000 років. До цих пір достовірно невідомо, в якій країні вона зародилася. Сенс гри полягав у взаємодії двох гравців на спеціальній дошці, де все кратно 6. Один з найбільш древніх комплектів для гри був виявлений у гробниці фараона Тутанхамона. DIY. А зараз розглянемо найпопулярніші види настільних ігор, аби кожен зміг підібрати собі ту, яка йому до душі. Інтелектуальні – дозволяють відкривати нові знання у різних сферах науки, історії та мистецтва. Такі ігри можна порівняти зі шкільними уроками, тільки у формі інтерактиву. Вони розвивають стратегічне мислення, кмітливість і логіку, а також пам'ять та розширюють кругозір. Розважальні – для справжніх фанатів веселощів. Ви точно знаєте або грали в такі ігри, як Уно, Дженга, Спагетті, Крокодил або Хто я. Логічні ігри. Вони вимагають від гравців підключати мізки, вчать аналізувати і класифікувати інформацію, покращують концентрацію та посидючість. Практично кожна така гра має під собою явну математичне підґрунтя. Це всілякі головоломки, шахи, шашки та інші. Стратегічні ігри. Ігри стратегії допускають досягнення певної мети шляхом послідовного виконання заданих сюжетом дій. Це усіма улюблені настільні ігри з картами, фігурками, картками, кубиками та іншими атрибутами, що допомагають гравцям взаємодіяти з сюжетом. Настільні ігри стратегії стали прабатьками, а згодом і продовжувачами комп'ютерних ігор. Змагальні. Тут для перемоги необхідно обіграти інших учасників гри. Такі ігри можуть бути парними або командними. Кооперативні. Тут гравці грають не один проти одного, а проти самої гри. Даному різновиду ігор притаманне поділ гравців на ролі, а кількість учасників може варіюватися від одного до максимуму, зазначеного в інструкції. Хочете і собі цікаву настільну гру? Тоді порахуйте, скільки за сьогоднішній випуск у кадрі з'являлася ось ця настолка. Хто перший відповість, переможе. Ну а на сьогодні у мене все. Ад'йо!